включиться десь за 2 хвилини, і якщо буде якась аномалія, відхилиться від курсу супутник, то відбудеться одразу знищення супутнику в повітрі. FTR готові. 4-й канал. На 4-му каналі FTS працює. Через 30 секунд отримуємо команду на запаку, на запуск. 3, 2, 1. Почали. Підтвердження FTS. Всі системи до запуску готові. Ага, значить, у нас готово. Починаємо. 3 хвилини до запуску залишається. Зворотнього відліку. 3-й пункт тут вони повинні, я пам'ятаю, на 2-й хвилині вони повинні перевіряти гіроскоп двигуна. І десь з 2 хвилини якраз почну якраз відлік. Поки що в нас все нормально. Це вже якби все останнє. От від цього далі ми повинні якби вже чекати повноцінного запуску ракети. Це що вже? Ми входимо в запуск, я так розумію, да? Ну от. Остання перевірка перед LCC-тестом. Головний інженер. Запускаємо. Директор запуску. Запускайте. LDA, запускайте. Всі дають команду запускати. Через 2 секунди включаться двигуни. Побачите, там буде такий зелений спалах. Трошки, може, там наш годинник відстає, але поки що все йде по плану. 30 секунд. Автономний режим. Я так розумію, вони починають. На відео не видно вогню. Трошки вам підкажу.
них було два статичних вогні на проміжку 4 годин перед тим, як вони готувалися до запуску, була перевірка. Давайте ми подивимося, як вони вирішаться це питання, тому що офіційно вони ще мають повідомити, тому що якщо вони зможуть, ми ще раз повернемося і вони будуть пробувати запускати ще раз. Знову ж таки, чесно кажучи, з мого боку, я це очікував, що на першому запуску можуть бути якісь проблеми, і, звичайно, вони до цього обережно підходять. Вони не можуть запускати, якщо ще будь-яка причина, по якій може відмінитися запуск, і вона може вплинути на неправильний запуск ракети, вони, звичайно, призупиняють, і тут в нас 4 години є вікна по запуску. Перше, що знову ж те, що вони зараз могли перший день почати відлік, і все нормально пішло, це теж дуже велике досягнення. Тобто, якщо сьогодні не вийде, завтра ще є з вікно по запуску. Якщо все нормально зі спутником, я думаю, що вони зараз перевірять систему і сьогодні ще ввечері зроблять другу спробу. Тримаємо за них кулаки, подивимося, як це буде. Але насправді це і причина, чому нам насправді цікаво на це дивитися, чому дуже добре, що всі ви дивитеся. Нам треба, звичайно, набратися терпіння, тому що це справжня вища математика аерокосмосу, і такі речі рідко бувають, і не завжди все виходить з першого разу. Нам треба дати їм можливість попрацювати. Зараз вони переналаштують систему. Почекайте, зараз тут в мене якесь повідомлення. Офіційно підтвердили, що в нас буде ще одна спроба. Ми оновимо наш час відліку. Ендро, якщо можна показати тут відео, я зараз зроблю перерву, декілька твітів зроблю для людей, для того, щоб всі були поінформовані. Зробимо коротку перерву, а потім, сподіваюся, в нас вже буде більше інформації, і тоді зі свіжою інформацією до вас вернемося. Дякую за те, що ви дивитеся, і мені приємно, що Firefly мені довіряє відповідати на запитання онлайн, що я веду цей стрім. Дуже дякую, Firefly, ви прекрасні. Я швиденько зроблю перерву, ми подивимося на що, яка інформація буде по наступному циклу запуску. Не йдіть від нас, залишайтеся на зв'язку. Запуск ракет в космос – це річ, яку дуже важко спрогнозувати і зробити. Ми не просто купуємо якісь речі і складаємо. Нам треба практично все самим придумати, протестувати, і це все робиться вперше. Вирішувати приходиться задачі, які ніхто з нас раніше не вирішував. Завдання Firefly – побудувати ракету, яка може відправляти маленькі спутники в космос. Люди, які в нас працюють, це люди, які мають такий вогонь в собі, і не просто вогонь. Вони і досягнули багато і в кар'єрі, і в науці, люди, які знають тему, яку хочуть щось досягнути. І, тобто в нас немає людей, які зразу експертами в ракетобудуванні є. В нас є люди, яких є пристрасть до цього, які хочуть вчитися, і вони вчаться. Виклики і проблеми насправді заставляють нас глибше копнути і робити речі, які ми раніше не робили. Треба придумати, а потім зробити те, що
ти придумав, щоб воно стало реальністю. Тут все рухається дуже швидко. Ми швидко ставимо нові і нові цілі. Firefly має можливість бути лідером з самого початку в цій сфері. Космос завжди притягував увагу людей, але зараз унікальна можливість в тому, що можна заробити багато грошей на космосі. 3,2 трильйони доларів прогнозується доходів до 2025 року. Всі у Firefly є частковими власниками компанії. Тобто, якщо ви приходите, ви отримуєте частину акцій, і в фінансовому плані все у вас буде добре. Ми є ці власниками компанії, тому наша мотивація дуже висока, щоб все вийшло добре, і ми запустили. Тобто, навіть якщо ми не будемо дуже багатими, то принаймні все буде в нас дуже комфортно. Зараз у нас позиції дуже сильні. У нас інвестор, який готовий платити за все, щоб ми просто запустили в космос, наняти більше людей, якщо треба, для того, щоб все було нормально і ми рухалися вперед. Люди для нас найважливіше у компанії Firefly. Я CEO, директор, але я постійно з людьми спілкуюся, працюю з хлопцями, з дівчатами, намагаємося робити щось особливе. У нас немає особливої якоїсь ієрархії чи розділення на якісь блоки чи бюрократорів. У нас все-таки, знаєте, культура сімейна, скажімо так, в нашій компанії. Компанія Firefly не просто компанія, тому що тут є якийсь особистий підхід до всієї цієї системи. Відчуття просто прекрасне. Коли ти тут працюєш, ти отримуєш роботу, яка впливає дуже сильно взагалі на все людство, на майбутнє. І з економічної точки зору ти захищений, ти якби можеш собі думати про майбутнє. Є буде про що розказати своїм внукам. Вітаю вас. Знову поки що нової інформації немає щодо нового часу запуску, але в нас є можливість відповісти на деякі запитання. Я спробую відповісти на максимум ваших запитань. У нас, звичайно, занадто багато глядачів, ми не зможемо на все відповісти. В нас багато є чатів, ми будемо брати найкращі запитання відповідати. Дійсно, дуже приємно, що ми можемо просто посидіти всі разом, подивитися на це в одній компанії. І якийсь період був, коли я особисто все відповідав. Я зараз ще якби відходжу від коронавірусу, хоча 4 тижні пройшло, але все-таки такі качелі. І тому ми робимо це дистанційно. Я знаю, що люди є в Каліфорнії, які на Венербурзі, на аерокосмічній базі зараз знаходяться і дивляться це вживу. Ми сподівалися, що в нас також так буде, але ми дистанційно. Зараз у нас оце от вікно в 4 години запуску, воно зарезервовано. Ми сподіваємося, що зараз переналаштують, і ми зможемо ще раз побачити. Так що часу ще багато залишилося. Ми лише 10 хвилин використали з того часу. 4 годин. Люди запитують, Firefly, сама компанія, вона в Техасі, штаб-квартира в Остіні, але вони запускають зараз з бази Верненберг. Давайте ще раз подивимося. Хороше, у нас є тут запитання від крипто. Чи можна буде дивитися ракету через 100 секунд після запуску? У нас є камера на самому супутнику, на самій ракеті ми зможемо показати. І ще, це в нас ще є спеціальна
камери, які встановлені на Вандерберзі, на самій базі, показують з різних кутів, і тому ви зможете все побачити. Тому ми залишаємося на зв'язку, сподіваємося, що сьогодні буде запуск, і зможемо все показати. Плюс, звичайно, з будь-яким запуском ракети є просто ситуації, коли просто немає відеозв'язку у всіх випадках, під всіми кутами. Буває це просто такі періоди, коли є відключення сигналу. Ви прекрасно про це знаєте. NASA Spacelayer запитує Бран. Був кращий, ніж шаттл через енергію. Ну, і я не знаю, енергія, звичайно, це чудова була ракета, ми можемо про це поговорити. І ми в відео багато про це говорили, коли говорили про історію радянської аерокосмічної галузі. Звичайно, це була хороша ракета. Добре, чекаємо. Я в цьому відео багато чого розповідаю, і ті, хто у нас на Патреоні підписані, вони зможуть отримати там версію більш детальну, тому що саме відео, воно просто дуже складне. Там різні сотні двигунів на одному кресленні, я її про них розповідаю, показую різницю. Воно таке непросте відео, тому що там півтори години такої технічної розмови про різні двигуни ракетні, але не знаю, я б, може, сам не витримав, якби прийшлось півтори години це все слухати, але то таке. Тут хороше ще одне запитання. Astronaut Candidate Arthur Channel. Він каже, більше 100 учнів 6 класу чекають і дивляться ваш стрім. Тос відповідає за навчальну програму. Програма CDC Microgravity. Привіт всім учням, хто нас дивиться. Дуже приємно, що ви всі зібралися і нас дивитеся. Звичайно, це ракетна галузь, буває нас. Так, слухайте, новий час призначений, і слухайте, нам ще недовго чекати. 6.59. Не 7, бачите, а 6.59. Я зараз тут напишу твіт, одну секунду. Слухайте, це що буде у нас? По нашій часовій зоні це буде 5.59. Це 1.59 час на Тихоокеанському узбережжі, година 59, да? Тобто у нас 44 тепер хвилини до запуску. Це непогано для тих, хто раніше дивився запуски ракет, то ви знаєте, що особливо перші запуски, вони спеціальні, такі особливі. Ми сподіваємося, що сьогодні буде запуск, але буває по-всякому. Але ми говоримо про те, що буває, знаєте, і солодке, і кисле, і іноді ми маємо і скуштувати кисле для того, щоб зрозуміти, що таке солодке. Ну, я, мені здається, для мене те, що я особисто бачив, це FT1, коли в НАСА був запуск важкої ракети. Ну, я думаю, що 24 години у нас ще є до другого такого вікна запуску. І тоді я також з зацікавленістю чекав того польоту. Можливо, ви знаєте це, а ті, хто знають, ті дійсно знають, що це воно таке. Чекати, сподіватися. Так, давайте подивимося, що там ще є. Це цікаве запитання від Танера.
Мені цікаво, чому, що ви думаєте, якщо нульовий цикл буде замінений якимось магнетичним етапом? Ну, тобто, можливо, потрібно робити запуски з вершини гори, або як робить Virgin, десь вже з літака якогось спеціального. Але дійсно, ну просто уявіть, якщо у нас ця ракета і вона повністю заправлена пальним, то це має бути дуже-дуже велика гора, таких просто немає біля океану, особливо на сході у нас. Якщо хочете, щоб з 3-кілометрової гори був запуск, це все одно. Ви фактично не дуже тут допоможете ракеті. Там десь 275 миль за годину має бути прискорення. І якщо запустити, знаєте, це як футбольний м'яч, коли ви його кидаєте. Тобто, чим вище йде запуск, тим більшою є оця арка. Ну і, звичайно, ми спостерігаємо за цим, за всім в атмосфері, на орбіті, але це така загальна концепція. Якщо говорити про левітацію або такі магнітні потяги, скільки б коштувала така система, яка була б небезпека від такої системи, якщо щось піде не так? І дійсно, можливо, ми маємо думати про те, що важливо зупинити ракету до того, як щось пішло не так. Перервано. Як ви бачите, ми в студії тепер, але яким чином ми будемо продовжувати використовувати цей стрім? У нас відбуваються віртуальні події, і всі наші VIP-клієнти цим користуються. Ми, тобто StreamYard. Це реклама, фактично йде StreamYard-у. І такий стрім робимо ми, StreamYard. Це я, астронавт, а тепер друга частина мого туру по фабриці Ілона Маска. Подивіться на це, тут дуже багато інформації, а тепер ми зайдемо в збірний цех. І так само, як минулого разу у нас була можливість це подивитися на Твіттері також, у нас також є лінки до різних секцій, і також можете подивитися на astronaut.com. Мені здається, це непоганий шанс. Чому Комз полетить? Це може бути не більше, ніж те, що люди отримують від телефону лензи. І якщо хтось хоче скопіювати цей дизайн, будь ласка, копіюйте. Але це гігант такий. Можливо, мені не потрібно вам всі наші таємниці розкривати. Тут є такі і смішні речі, бачите, мені це подобається. Ага, привіт-привіт. Це такі начебто, як роботи там. Я не знаю, чи цей вже літав. Ну, виглядає, наче оцей вже злітав у космос. Так, серйозно?
Це дуже цікаво. О, Боже, це величезне. Ні, не скажу вам ці таємниці. Ви побачите цю різницю дуже чітко. І мені здається, що всі двигуни, ну, їх важко побачити, але Рептор 2, він більш чистий, ніж Рептор 2. Там на Рапторі 2 немає цього, цих кабелів усіх, тобто він такий, ну, краще виглядає, начебто, ну, фактично неможливо побачити всі ці двигуни, всі ці турбіни, але там сенсори стоять, кожні 2 міліметри фактично є датчики. І так, тут стальні труби проходять, і цей по-іншому трошки виглядає, так? Отут чи там щось відрізняється? Це секція, яка має різні кути. А тут співвідношення яке? 150? Ні. Ну, це фактично, я думаю, десь 80 приблизно. Але ми хочемо ще зробити краще, щоб було там 90. Можливо, 380 має бути. 380 – це те, до чого ми прагнемо. Але, можливо, у нас буде 377-378. Тут ще третій стоїть, так. Ну, принаймні, 3 ви таких зробили. І С-20 у нього 3 двигуни, очевидно. Таких. Але всі двигуни мають однакові насоси. І однаково збирається камера, але різниця невеличка є між ними. І тут є різниця між AirBoost і це ну, те саме мінус PVC. Але там зовнішні камери, вони 12 метрів довжини, а це, мені здається, версія 2, ну, друга версія, вона буде виглядати більш-менш так само. А якщо подивитися на ті радянські двигуни, вони виглядали дуже просто, але там були якісь речі, де була електроніка, якісь частини, де було багато електроніки, але тут по-іншому. Мені здається, ви повторюєте це час від часу, і здається, що є така... Чому ви так боялися провалу, і яким чином ви навчили інших, що якщо навіть є провал, то це нормально. Тобто ви намагалися з будь-якої місії отримати просто дані. Так, є велика різниця, коли ми говоримо про Starship і Dragon. В Dragon все ми маємо протестувати. І у нас там дуже багато двигунів і не має бути ніяких у нас провалів з цим. Це такий екстремальний консерватизм, а Falcon, він менш консервативний. І, можливо, щоб була якась проблема при приземленні. І для Starship це полярне, протилежне Dragon-у. І це повністю ракета, яку можна повторно використати. І її можна повністю знову використати і швидко використати, так само, як літак. Тобто це такі ракети, які швидко можна використовувати повторно. Це фундаментальне
чаша Граля, яка робить все можливе. І я думаю, що дуже важливо, щоб це все швидко відбувалося. Але якщо все одно є якісь проблеми, провали, то які уроки ви з цього берете? Space Shuttle, там люди були на борту, і це була велика проблема, якщо там виникали якісь проблеми. Але там фактично не було повторень таких, тому що багато проблем було, про які вони знали, і вони мали вносити якісь зміни в сам дизайн, якщо там виникали проблеми. Там був ризик асиметрії. Якщо щось пішло не так, ви зробили якусь, внесли зміну, і щось пішло не так, то велике покарання. Якщо ви зробили зміну і все пішло нормально, то невеличка нагорода була за це. І там були питання із ізоляцією, і були питання і проблеми, про які всі знали. Але тому, що воно працювало раніше, добре працювало. Знаєте, як російська рулетка, вона і раніше працювала завжди. Але там курок можна декілька разів натискати. І дуже важко повторювати, коли люди беруть участь у кожній місії. Старшип не має нікого на борту, і це нам допомагає. А чи думаєте ви про те, яким чином вийти з запуску? Тобто, якщо ви знаєте, що можуть бути якісь проблеми в великому масштабі, потрібно багато літати, так би мовити, і мати багато надлишку. Якщо ви втратили двигун або бустер, то це щоб не мало великого значення, щоб у вас були в запасі якісь, і щоб все було на кораблі нормально. Тому що вихід з запуску – це дуже важливо. І ці системи виходу з запуску – це двигун на вершині капсули. І це має бути в кожній місії від відстрелювання обтикателя. Але там це відстрелювання, ця система виходу, це відбувається на кінцевій стадії запалення. Принаймні з Dragon'ом ми маємо можливість ще до виходу на орбіту вийти, але немає такої системи, яка би вийшла з цього режиму при поверненні на Землю. І так само має бути така система при посадці на Місяць, на Марса, в Марсі. На Марсі дуже щільна атмосфера. І, тобто сам корабель має бути досить безпечним для того, щоб можна було використовувати цю систему виходу з аварійної ситуації. Інакше ми не зможемо полетіти ні на Місяць, ні на Марс. Але ви так багато літаєте, і ви враховуєте всі ці ситуації, правда, так? Ну, давайте тут ще подивимось. А це що таке? О, це вакуумна камера. О, супер. Це щось таке, начебто на кшталт першої версії. Це буде покращено з наступним повторенням. Але з чого починати? Ви просто повинні почати. І це так само, як та філософія, коли
ви не знаєте, як покращити щось, поки ви не зробите щось. Тобто ви маєте розпочати для того, щоб зрозуміти, чи воно все правильно чи ні. І тоді можете вже покращувати. Правильно? Так, точно. Реклама знову. Я вже звик до того, що тут гаряче. Тут так душно, можна сказати, да, душно. Ну, тут як влітку весь час. Тут якби температура не така висока завжди. Просто треба собі уявити, що ти на Гаваях. А тут класно видно. І тут термозахист, я так розумію, S20... Я думаю, що буде мати хороший захист. По термозахисту хороші у вас рішення? Ну, побачимо, хороші чи погані. Ну, на низьких висотах, я так розумію, воно нормально тримається. Да. Ну, воно, якби на відео показано, що воно поки що все тримається. Тобто воно взлітає, приземляється, якби все якби на місці, весь вся обшивка. Я думаю, що у нас хороший механізм, який тримає все, і воно механічно кріпиться. Ну, тут не просто все з обшивкою, тому що це якби кераміка в основному. І тут там є кріплення металічне, і там автоматично міняється температура. Тобто, наприклад, зараз у нас кімнатна температура, потім кріотемпература, а потім знову ми нагріваємо газом, тобто воно знову вище, ніж кімнатна температура, потім охолоджується, потім у нас сама ця кераміка нагрівається, розширюється, тобто воно розширюється і звужується постійно в процесі. Тут одне з таких великих питань стосовно цих керамічних плипок, тобто буде в нас тріщення чи ні. Тобто якщо вони, наприклад, це ж кераміка, як чашка, якщо вони, ясно, якщо воно буде битися на одну, це не дуже добре. Якщо вони будуть стукати один по одному і десь тріснуть, тобто це може бути також якби мати технічні проблеми. Тобто коли вже на орбіті корабль, чи може він вернутися через атмосферу? Це тому, що воно тоді далі як метеор, воно якби все в вогні і ти падаєш. Чи витримає обшивка, чи ні? Якщо буде якась тріщина, то звичайно, якщо буде якась тріщина, то все, там все згорить. Тобто принаймні нам треба знати, де ця тріщина, це добре. Якщо треба, то там можна десь або зробити щільніше. Тобто в залежності, да, де будуть помічені такі слабі місця. А якщо, наприклад, перша спроба взагалі якби нічого не вийде, воно все падає десь на дно океану, як тоді знати причину невдачі? У нас є температурні датчики. Треба, щоб були ще термальні зйомки всередині баків. Такі інфрачервоні камери мають бути. Да, всередині вони тоді будуть показувати, яка там температура всередині. Ну, чесно кажучи, навіть не знаю, я так скажу. Якщо брати просто звичайну камеру, ну, візуально, ви бачите, що щось там світиться, значить, це погано, вже вогонь якийсь, да, там не треба ніякоїсь термофотографії. Тобто до того, як воно все розтопиться, то зразу буде видно, що все погано. А це перша орбітальна спроба.
Багато ж було розмов про те, воно буде виходити на орбіту, потім сходити з орбіти, чи як процес виходу з орбіти буде. Ну, воно буде виходити на орбітальну швидкість. Тобто воно, по суті, йде, проходить довкола Землі на три четверті, а потім воно якби спускається. Ну, там швидкість спуску має бути більшою, ну, подібною. Там особливої відмінності немає. Тобто, якщо адрес га сам, якщо він виходить, то тут... Так ви будете намагатися, щоб воно приземлилося? Ну, по першому запуску наша задача, щоб воно вийшло на орбіту і не взірвалося. Все. І чесно кажучи, якщо на старті ми все зробимо правильно, щось там піде не так з ракетою, навіть це вже для нас досягнення. Чесно кажучи, якщо воно взлетить і не взірве саму систему запуску, це вже добре, тому що ми можемо запустити і поміняти, і ще раз запустити. Ну, система запуску. У нас якби нульовий етап. Тобто, да, це нульова фаза запуску. Я просто вже звик до радянської номенклатури. У них нульовий путь це ракетний двигун. Навпаки, один, перший у них інша просто класифікація по різних етапах. Тому є завжди третій, четвертий, п'ятий етап, а воно у нас по-різному. У нас система запуску – це нульовий. Потім утримуючі ракети – це сама вишка. Все, що тримає ракету, це у нас перший етап. Тобто ми просто сподіваємося, щоб нічого там не взірвалося на цьому етапі. Це для нас основне. Тобто найкращий результат по першому запуску був би для нас, що в нас двигун... І абсолютно інший тип... Двигуна. Я думаю, що це непогана ідея. Я думаю, що якщо ви шалена людина, якщо у вас є програма, яка є дуже успішна, ви прибуткові, і ви бачите інженерну причину використовувати аероспайк, то можете використовувати його. Але всі кажуть, що в кінцевому результаті краще традиційний Bell Engine використовувати, але Finicky Engine ще має ще більше потенціалу. І так, тоді це історія аероспайку, але я поки не бачу людей на Марсі. Ще одне, ви не кажете, що там мають бути люди на Марсі, а має бути приземлення на Марсі. Ну, це начебто, коли ми кажемо, що це таке лендинг, як це Фенікс робить, то це буде дуже класно побачити. Це від Джесі. Дуже цікаво побачити, як нова компанія зростає. І багато компаній в 60-ті намагалися досягти зірок. І це дуже цікаво. Ми живемо в еру. Ага, здається, що зараз піде зворотній відлік. Ага, ми повернулися, вони рухаються, у нас є офіційне підтвердження, почнеться зворотній відлік скоро. І, здається, десь 15 хвилин у нас залишилося, або десь, коли буде мінус 5 хвилин, то ми побачимо, як ця штанга відходить від ракети. Поки що вона утримує ракету, і десь, коли буде мінус 5,
вона буде відходити. Це ще одна спроба запуску. І за нашим часом, через певний час, 17 десь хвилин залишається до запуску. Чекаємо. Ага, мені сказали, що ми можемо показати відео з аудіо. Чи є у нас це відео? Мені здається, що ми будемо показувати це Static Fire відео, і це буде дуже цікаво. Ендрю, робіть, що хочете. Ага, це статичне, да? 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Гори, гори. Все нормально. 2%. Все нормально. Плюс 15%. Ой, мені це подобається, мені подобається, як він сказав, гори, гори, маля. Ну, це було 2 тижні, здається, тому, і це було успішно. Вони тестування робили 15 секунд, фактично воно всього йшло, і ми подивилися на цю операцію. А тепер ми дивимося, яким чином запускати ракету вперше, коли запустили двигуни, як вони це зробили, то поки що штанги утримують ракету, а потім, коли ці двигуни починають на повну потугу працювати, то все виглядає добре і автоматично. Вони кажуть, це якщо все виглядає добре, це добре, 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 то тоді оці штанги відходять, і тоді йде більше тяги, і починає підніматися ракета. Це те, що ми сьогодні ще побачимо. І знову-таки хочу нагадати, це вперше, абсолютно перша спроба запустити абсолютно нову ракету від абсолютно нової компанії, яка ніколи ще не запускала ракети. Це насправді щось надзвичайне. І мало хто в стрімі дають першу спробу, тому що перша спроба запуску, вона завжди не дуже гарно виглядає. Дуже часто так буває, але ми слухаємо Mission Control, центр управління. 15 хвилин залишилося, і скоро будемо запускати зворотній відлік. Надзвичайно. Знову хочу нагадати, якщо це знову не піде так, як планувалося, це все одно величезне досягнення, величезна віха. Ага, іде все, іде. Ну, давайте, щоб у нас був позитив. Активне ставлення, як такі загальні спостерігачі, які дивляться на те, як вперше буде запускатися ця ракета. І це дійсно буде велика віха. І це буде великий крок вперед. І ми сподіваємося, що все буде нормально, що вона піде на орбіту. Так, ми координуємо все. Ще 13 хвилин, 14 майже. Добре. І вони проходять через перелік, перевіряють різні системи операції, іде запис, тому що це дуже важливі дані. І дивляться на ракету з різних кутів. Деякі камери нам допомагають побачити 5 чи 6, скільки їх використовують. Десь
в 16-му році, здається, в 15-му році, що відбулося? Вони використовували багато таких камер трекінгових, які записували все, що відбувається. І це дуже-дуже важливий актив. Іде підготовка, перевірка, інспекція. Все виглядає гарно, і досі це те, що ми хочемо далі бачити, як ми рухаємося вперед, як іде процес, просто круто все. І Джеймс Петті, він намагається побачити це просто зі свого дворику. І ми маємо ми підтверджуємо, що якщо не буде видно вогню, то далі будемо робити певні кроки. Перевіряємо інші системи. Активні двигуни. І коли підніметься ракета, то все управління перейде до спеціального пункту управління. Буде гарно, якщо вони піднімуться всі через декілька хвилин. Почнеться схід сонця, і фактично ракета буде підніматися на світанку, і коли вона підніметься, її буде освічувати сонце, тому що це західне узбережжя, і це надзвичайне явище буде. Коли-небудь ви бачили, як піднімається ракета, її освічує сонце. Це надзвичайне видовище. І це просто, ну, захоплююче. І ми отримуємо такий бонус. Я не буду скаржитися, якщо буде так, тому що це взагалі найперша спроба. І дякуємо Firefly за те, що вони дозволяють нам стрім робити. І навіть всі перевірки, все йде наживо. І це надзвичайно. Люди там пишуть, давайте засилайте. Дуже-дуже всі в захопленні, все-все більше-більше людей дивиться на це. Firefly – це компанія, яка дуже багато працює, роблять унікальні речі. Це абсолютно унікальна культура в цій компанії. І я розмовляв з людьми, їм дуже подобається працювати в цій компанії. Вони просто в захопленні від того, що відбувається в компанії. І уявіть собі, там в Остіні люди просто будують ракети. Це абсолютно круто. І ми вражені тим, яким чином ця культура розвивається. І у них там штаб-квартира в Остіні. І, як я сказав, мої друзі дуже багато мені розповідають про це. Я не знаю, чому вони так довіряють мені все це розказувати і показувати. Я ж не працюю на Firefly, а просто те, що вони мені довіряють, це дуже важливо. Це просто круто-крутезно.
Гарне запитання питають, чи буде відео от того двигуна. Поки що немає такого відео. Там достатньо буде відео про різні двигуни. Поки що цього двигуна в ньому не буде. Але просто там буде показано про те, яким чином зробити двигун, різні цикли виробництва, там різні такі є трюки, які ми, ну, не, їх ми не торкаємося в цьому відео. І взагалі унікальне те, що відбувається. Поки що жодна компанія не використовувала і не намагалася вийти на орбіту з таким унікальним рішенням, яке використовує Firefly. І це, якщо говорити про рідке топливо і про двигуни, які їх використовують, це дуже просте рішення. Це таке просте. І знову чуємо центр управління. Вони перевіряють на другому ступені двигун. На жаль, ми візуально цього не бачимо, але ми чуємо, про це говорять з центру управління. І це дійсно дуже унікальне рішення, про яке я кажу. І це найефективніша річ. І ефективність, вона важлива, тому що ми думаємо, скільки коштує зробити двигун, скільки коштує його випустити. Тобто ми думаємо про скільки доларів кожен кілограм буде коштувати. Все виглядає добре. Мінус 6 хвилин. Там невелика йде дискусія, чи шатл, чи буран краще. Те, що ми бачимо, бачите, відходить штанга. І знову це гарний знак. І наступне, що ми почуємо, це буде перевірка системи, яка зупиняє політ. Але під час першої спроби воно все виглядає, наче все йде дуже гладко. Це абсолютно перший запуск. І поки не бачу, там я спробую потім відповісти на ваше запитання. Що це із ракети виходить? Це фактично там рідкий кисень кипить, коли він підігрівається, він розширяється і перетворюється на газ, і він в тисячі разів розширяється. І тому через спеціальні отвори виходить оцей газ, цей пар, який ми бачимо. Тобто це все нормально. Четвертий канал. Всі системи в порядку, в нормі, готові. Це означає, що офіційно
активна на ракеті ця система припинення польоту. Завершені певні процедури. Чудово. Бачите, знову ця система готова, і там у них є опція зупинити ракету, щоб, скажімо, вона не полетіла на Лос-Анджелес чи на якесь інше місто. І є оця вимога, щоб ця система абсолютно була в робочому стані, тому що там багато палива і взагалі. Але повторюю, це перша спроба запуску. У нас вже 2 хвилини залишилося. 2 хвилини перевірки перед запуском. Кінцеві перевірки, кінцеві тести. Директор запуску у нас хто? Тридцять секунд ще до перевірки певної системи. Вони кажуть про, там пишуть про ракету, кажуть, ну все, засилайте вже, запускайте. Кажуть, вони ж готові вже, все готове, запускайте. Мене це налякало, такий звук. Одна хвилина, 60 секунд. Бачите, камери нам показують, що там відбувається внизу. Тридцять секунд. Двадцять. А, бачите, 15. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пішла. Бачу, політ іде нормально. Я дивлюсь на це. Камери все показують. 32 секунди, 37 секунд. Політ нормальний. Все чудово. Вони це роблять. Так. Успішна спроба. Це абсолютно перша спроба, коли вони будуть виходити на орбіту. Це момент надзвичайний. Вони перевіряють фюзеляж і дійсно це величезна віха. Абсолютно величезна віха. Надзвуковий
Знову хочу сказати, ми чекаємо, коли офіційно все підтвердять, але це найперша спроба запуску цього апарату. Це в перший же день, перша спроба. Повірити неможливо. І знову таки величезна віха це, коли будуть відходити ступені. Аномалії. О Боже. О Боже, о Боже. Це вразило. Це абсолютно вразило. Я не можу нічого сказати. Я не думав, що вперше, коли вони на першій спробі це зроблять, я просто не вірив. Ну всі, просто скажіть дякуємо Firefly за те, що дозволили нам цей стрім робити. Вони не повинні були цього робити, вони просто показали всім. В чаті треба їх привітати, тому що вони насправді дуже багато зробили. Просто те, що воно взлетіло, ракета взлетіла, це величезне досягнення. Я за них пишаюся, і я дуже вдячний, що насправді ви дозволили нам вести цей стрім, тому що ніхто цього не робив, ніхто раніше не давав стрімити запуск ракети. Тобто все практично вийшло чудово. Так що я вітаю Firefly. Це тут не знаю, тут немає слів, щоб це висловити. Тобто ми повинні віддати належний Firefly і їхньому першому запуску. Так що не знаю. У мене немає слів, чесно кажучи. Це... Перший запис був прекрасний, просто прекрасний. Тут ще чудово те, що тут, подумайте, скільки вони даних зібрали про ракету от зараз, тих цих різних датчиків, які просто їм скажуть, і в яких умовах там і двигун, і авіоніка, і системи тиску. Насправді це одне, ця інформація, вона величезні гроші коштує, тому що може там моделювати, симулювати, просто від цього це не скажеш. Це просто надзвичайно було вражаюче. Тобто, звичайно, жаль, що вони не вийшли на орбіту, але не знаю, це було б взагалі. І за перший раз нікому не вдавалося. Так що я впевнений, що вони зібрали багато інформації, багато для себе зробили досвіду. 3 хвилини. Хтось сказав під час запуску Т-6 секунд відміна. Не знаю, може вони щось знали, що якась була аномалія, і тому сказали відміна. А може просто був включений мікрофон, і вони комусь щось там говорили, і це випадково попало в ефір. Отже, почуємо, що скаже офіційна команда, послухаємо, що вони скажуть, і подивимося, що насправді відбулося. Але насправді Firefly, можу сказати, що тепер, я не знаю, ви особлива компанія, тому що ви нам дозволили стрімити, і щоб весь світ це побачив. Так що, добре, давайте вернемося до декількох запитань. Не знаю. Мені... У мене таке відчуття, що мені треба перерву зробити, але... Може, зараз повтор подивимося. Ну, там особливо...
Ага, в нас є офіційна заява Firefly. Зараз я вам якраз виведу його на екран. Секунду, Ендрю. Одну секунду, і я зараз... Давайте подивимось, що у нас тут є. Так, це офіційно від досвід, який ми отримали з Альфою, і аномалія, яка відбулася, завершила тим, що ми втратили наш космічний корабль. Ми збираємо більше інформації, додаткові деталі ще будуть надані. Слухайте, дуже прозоро підходить інформація, ми отримуємо ще інформацію, може, не сьогодні, не завтра, через тиждень, через місяць, подивимося, наскільки це була велика аномалія, тому що тут треба дійсно докопуватися до деталей і дивитися, як воно все було. Ну що, дякую всім, хто сьогодні до нас підключився. На жаль, відбулася аномальна ситуація, нам треба оновити тут наш годинник. Щоб там було написано було там, не знаю, місія завершена чи аномальна ситуація. Так. У нас сталася аномальна ситуація. Не знаю, чи просто чи запустили. Я не знаю, що ви думаєте, що нам написати на стрімі зверху, щоб просто показати свою вдячність за те, що нам дозволили взагалі вести цей стрім. Ну, в нас місія завершена, але якби. Дані будуть ще заходити, і нові дані про це, їх буде багато. Питання від Трішин. Які аеродинамічні якості тут коефіцієнт використовує? Тобто тут дуже багато інформації. У нас попереднє є відео, у нас насправді відео, яке показує, порівнює цю ракету з іншими ракетами і дає всі ці дані. І я якраз там описується, хто може зайняти п'єдестал з цих ракет найкращих. Але ця ракета у нас на RPM – це керосин і рідкий кисень, суміш. І, по суті, це основне пальне цього двигуна. У нас 4 двигуна на першому етапі. І у нас трошки не вистачає, не дотягує до 300 тисяч секунд при першому імпульсному запуску. Так що у нас є якщо сказати, на першому етапі вони беруть азот, тобто, по суті, воно під великим тиском щільність набагато більша, ніж в гелії, тобто його краще використовуватися. Воно якраз на наземних системах закачується і таким чином сам комплекс починає працювати. Коли насоси починають працювати, потім ці ТАП додається, це спеціальна також суміш, змішується з рідким киснем, воно тоді починається згорання і попадає в камеру згорання. Тобто, я не знаю, там системи на відділення, що там використовується, щоб ступені відділялися. Ну, знаю тільки це. Не знаю коефіцієнт по тому, які ви мене питали. Максимальна корисна вага, нам треба подивитися. Ми в прев'ю, в нас спеціально є, де багато, тобто в нас метрична тона на низькій орбіті Землі,
Тут насправді велика ракета, але сьогодні вона запускалася з Вендербурзької бази, тобто десь зараз ще подивлюся. Ми про це говорили, і я так. В нас є відео якраз про запуск різних ракет. Ми не говорили за долар за кілограм, тому що я насправді не вірю всім цим різним ціновим показникам. Деякі дають більше інформації стосовно оновлених видів їхніх ракет, скільки вони коштують, але тут на графіку ви бачите, що RS-1 і LBL ракети, тобто вони трошки в нас занадто багато доларів за кілограм, ну, тому що деякі з цих компаній взагалі навіть нічого не запускали ще поки що, і тому тут ця інформація, вона така, ця інформація може мінятися. Firefly, у них є 15 мільйонів доларів вже ціна за запуск, тобто за 15 мільйонів вони можуть вам запустити, якщо ви заплатите. Це якби це така ринкова ціна. Інші компанії можуть взагалі не давати ринкову ціну. То ми нарахували, то цей коефіцієнт долар на кілограм ракети, ваги ракети, тому що різні ракети дають по-різному, різні компанії дають по-різному, але в нас Firefly дуже прозора компанія. Вони показують, стільки оце от коштує, така-то вага. Так що подивіться те відео, тому що там хто буде королем запуску малих спутників. Тобто це от відео, яке на екрані. Якщо є якісь запитання, подивіться, воно у нас на YouTube є, і я думаю, що ви все знаєте, тому що там у нас порівнюються абсолютно різні навіть з фалконами і іншими ракетами, так що там дуже детальна інформація, сподіваюся, ви для себе багато там знаєте. Так, було добре зробити нормальний такий документальний фільм «Спасіння Бурану», я б тут на витягнуті руки його б тримав. Я стандартний час. Ми коли не знаємо, то кажемо, то гігантський Пасифік, так що ми беремо відлік від нашої часової зони. Так вони дійсно, якби як прощання з літом, такий нам подарунок зробили, так що ми прекрасно якраз переходимо в осінь. Ти правий. От тут цікавий факт. SR-71, J-79, пропав зв'язок. Кажуть, що батько був сертифікованим ракетчиком, я вітаю. І прекрасні в нас були запитання. Ви вибачте, що я не можу на все відповісти за один вечір. Шелтон Бін. Я знаю Джеф Бін. Він допомагав нам в комунікації, робив багато технічних питаннях по Firefly. Дуже багато нам Джеф допомагав. Дякую за такі слова теплі. І я пишаюся Firefly, насправді, за те, що вони зробили, так що просто вітання за те, що вони змогли запустити ракету, за те, що вони нам дали це подивитися, показали. Це особливий день. В них є своя система, вони роблять нові ракети, пробують, так що за ці роки вони почнуть, я думаю, вже набагато частіше нас радувати. Багато людей, я бачу, підключається. Брен каже, Тім, ти для мене був натхненням для того, щоб почати свій власний канал. Вітаю тебе, Брайан. Дуже багато людей, які також в команді
Firefly, і я хочу всім побажати всього найкращого. І не зможу відповісти на всі запитання, але дуже дякую за всі ваші гарні побажання. Звичайно, Firefly буде нам інформацію давати на Твіттері також, але так багато прозорості в цій компанії. Я просто навіть не уявляв, чи вони настільки будуть відкритими. Вони кажуть, ми будемо щось робити, хочемо ділитися цим з вами. І ще від Беркала. Це гарне запитання. Коли вони наступного разу це будуть робити, то ми будемо бачити цю ракету після запуску? Вона на південь летить, її важко буде бачити з Лос-Анджелеса. Вона літить, бачите, якщо ви подивитесь на захід Лос-Анджелеса, то іноді ви бачите, як літять ці ракети, просто з вікна бачите це. А якщо воно буде летіти на південь, то воно віддаляється. Там майже кут 45 градусів. І дуже важко буде побачити саме цю ракету в порівнянні з іншими. Що тут ще? Ага. Знову. Переривається зв'язок. Так. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що ми говоримо про це, як про якісь звичайні речі. У мене запитання ті самі, як і у вас. І так само я витріщаю очі, як і ви витріщаєте, коли ви бачите такі цілі. Тобто, фактично, я намагаюся просто вам це все пояснити, і ми всі разом вчимося. Я вчусь чомусь, і ви вчитесь чомусь. Я не інженер з аерокосмічних технологій і навіть не намагаюся показати, що я є експертом. Ага, я просто думаю, що ж там відбувається? Ага, я зрозумів. Я вчуся, люди, я дуже часто говорю з людьми по телефону, годинами говорю. І мені пощастило, у мене дуже багато є друзів, експертів, інженерів. І вони кажуть, якщо потрібно відповісти на якісь запитання, то, будь ласка, звертайтеся. І тому я їм телефоную, говорю з ними годинами. І потім думаю, як про це розказати вам. І я намагаюся зрозуміти, яким чином я можу допомогти вам, і таким чином роблю все, що можу. Да, голубі ангели, Blue Angels, вони роблять стрім, і дійсно це велика честь для нас, що вони дозволили нам стрімити це. Тут команда з Каліфорнії. Ми також думаємо, що ці компанії, вона дуже гарна компанія, вона нам допомагає. Це дуже цікаво. І знову цікаво, мені дуже подобається все читати. Я перепрошую, що не зачитую вам абсолютно все, але тут дуже гарні запитання є. Але знову таки, це дуже-дуже цікаво. Не знаю, чи я щось важливе, можливо, пропускаю. А знову тут кажуть... Я ще хочу подякувати за те, що ви дивилися оцю першу спробу Firefly. Вони працюють над наступною альфою, і це дуже гарні дані, які вони тепер отримують, щоб зробити кращу ракету в майбутньому. Хочу ще раз подякувати Firefly за те, що довіряють нам, що ми так просто говоримо про всі ці речі.
І вони довіряють, що я буду про це правильно говорити, у мене немає ніякого сценарія. І навіть з технічними цими всіма складнощами дуже вдячний, що ви дивитесь на це. І зайови ми дивимось на Ванденберг. І я хочу сказати, що я на довше відео готую, і це буде фактично історія ракет взагалі, радянських ракет також. І подивимось, як це все виглядає. Майже 2 роки було досліджень, і я роблю це величезне відео, яке, сподіваюсь, скоро вам зможу показати. Ну, іноді комп'ютери щось таке роблять. Я хочу повний екран показати. Я втомився, не показую. Тут бачите схема. Кожна орбітальний ракетний двигун, який в Радянському Союзі був зроблений, вони досі літають. Це історія всіх цих двигунів. Тут абсолютно всі орбітальні ракети є, але це різні двигуни, це таке сімейне дерево. І дуже, ну, дуже багато часу зайняло у мене оце дерево скласти, показати вам. Я обіцяю, що це не просто я робив, тобто там дуже багато цікавих історій, цікавих фактів буде, і вам це сподобається. І я такі відео роблю, тому що ви мене підтримуєте, наші патрони нас підтримують, і спонсори, якщо ви хочете побачити попередні ті якісь прев'ю, якщо хочете побачити, то вийдіть на нашу сторінку Everyday Astronaut. І я б ніколи цього не робив, якби не була у мене свобода працювати над цим роками. Я наймав і помічників, дослідників. Це настільки важливо було. Фактично була інформація, яку я не зміг ніде знайти. І дуже багато людей гарних зустрічалося, які допомагали мені знайти всі ці факти. І знову-таки буде іти такий діалог. Наступні пару днів для вас, члени, я хочу знову подякувати вам. Дякую, дякую всім за все. Таким чином, що ще? Хочу ще раз подякувати всім, хто був з вами. Я забув це зробити, особливо завжди от показує футболку. Ну, бачите, якщо захочете таку футболочку, то 10% буде вам знижка. Говорячи про радянські ракетні двигуни, у нас є нова футболка з сімеркою так званою. Там дуже багато є деталей на цій футболці. І бачите, ці товари, які ви можете замовити, це наша перша така футболочка, де написано Team Space. Але це космотоварищі, космос, товариші по космосу, по російською це так буде. І це нова футболочка, вона є вже у нас. І знову таки, якщо ви будете використовувати купон, то отримаєте знижку. І можете перевірити нашу колекцію. Вийдіть на Everyday Astronaut, це допоможе
підтримати мене і також буде підтримувати наш веб-сайт. Дякую всім за те, що були з нами. Це було велике задоволення, велика честь для мене вести цей репортаж. Я ніколи не думав, що таке може трапитись, і фактично ніколи не міг уявити, що компанія дійде до такого етапу, і ми зможемо ділитися цією історією з вами. Це означає дуже багато для мене. І знову таки, я так пишаюся Firefly за те, що показують, діляться цим запуском з світом, довіряють мені. Дякую ще раз всім. Наступний запуск буде 15 вересня. Це знову буде приватна місія, яка буде йти на орбіту. Це дійсно, я буду стрімити цей запуск, і це буде дуже цікаво. Тепер я буду сам стрімати це. І чекайте на те відео про радянські двигуни. Ну, я Тім Додд, Everyday Astronaut. Дякую і до побачення всім.